Прокляття посади. Пандемія відправила в заслання вже другого міністра охорони здоров'я. Пам'ятаєте, як рік тому Зоряна Скалецька 2 тижні сиділа в Санжарах? Чинного ж очільника послали ще далі. У ніч проти п'ятниці Максиму Степанову дали курс на Індію. Навіщо він туди так раптово полетів, до кінця не було зрозуміло нікому. Аж ось новина. Міністр домовився про 500 000 доз індійської сироватки Covishield. Щоправда, жодна з європейських країн неї щеплень не робить. Зате Індія щедро ділиться нею із сусідніми бідними країнами. То що везе нам міністр і чому ситуація з вакцинацією в Україні нагадує відому одеську приказку «все кипить і все сире»? Пояснить Анна Філь. Вакцинація у світовому прокаті. Штати, Євросоюз, Ізраїль, Емірати, а ще Зімбабве, Камбоджа і Бангладеш. Усі вже активно роблять щеплення. А що в Україні? Довгоочікувана прем'єра. Квиток є, прийшли, місця зайняли. Аж тут кажуть, кіна не буде. І знову крутять анонси з обіцянками. Тож хто винен, що на картину, яку вже весь світ переглянув, ми опинилися останніми в черзі? Спершу трохи історичної хроніки. Там збереглися і герої цього серіалу, і їхні репліки. Плануємо розпочати відразу після 15 лютого. В районі 15 лютого. День Ікс настав, а на екранах укотре місія нездійсненна. Виникли певні технічні проблеми логістичного абсолютно характеру. Я думаю, що вони будуть вирішені буквально за декілька днів. У заплановану дату 15 лютого не прийшла ані безкоштовна Pfizer, ані законтрактована AstraZeneca. Більше того, ці два препарати лише наступного дня подали на реєстрацію в Україні. Вакцина проти коронавірусної хвороби реєструється за спрощеною процедурою до 5 днів. А очільник МОЗ теж після Дня Ікс і перед Днем звіту в Раді полетів до Індії по вакцини. І тут уже в найкращих традиціях Болівуду. 2 дні Максима Степанова не було, ніхто не розумів, про які сироватки він там домовляється. Аж ось новина. Україна отримає 500 тисяч доз, тільки не AstraZeneca, як обіцяли, а її індійської версії під назвою Covishield, тобто щит від ковіду. Обидва препарати нібито роблять за однією формулою. Это одна и та же вакцина, просто она сделана в разных, на разных заводах. І британська AstraZeneca, і індійський Covishield – це векторні вакцини. В основі – ослаблений вірус. Він змушує імунітет людини виробляти антитіла до будь-яких коронавірусних інфекцій. Обидві невибагливі до температур. Та все ж різниця між ними є. І починається вона з ціни. Covishield коштує близько $3 за дозу, а AstraZeneca – 4-5. Для європейців вакцину виготовляють у Бельгії та Нідерландах. А дешеві аналоги – спеціалітет Індії. Інститут сироватки уже давно королі вакцин світового масштабу. Більше ніж 10 років тому у них у гостях побували наші журналісти після численних випадків побічної дії щеплення від кору. Нас уже ніщо не може зупинити. Ми знизили світові ціни на мільйони, сотні мільйонів доларів. Ось чому ми тепер захищаємо населення цілого світу. Уже тоді Індія вела вакцинну дипломатію, дарувала сироватку бідним країнам як гуманітарну допомогу. І нині антиковідною сироваткою Індія вже поділилася з менш заможними сусідами. 500 000 доз отримали Бангладеш, Бутан, Шрі-Ланка, Афганістан, М'янма. Безкоштовно. Тоді як Україна, вочевидь, за свою партію платитиме. І хоча людям ще достеменно не пояснили ані умов контракту, ані особливостей цієї вакцини, її вже вантажать. Цей процес зафільмував і закинув у свій Фейсбук сам Степанов. Ну а поки міністр був в індійському вояжі, у Києві влаштували медичне шоу. Повністю висипайте, так. Спалахи фотокамер і десятки журналістів. Так муштрують тих, хто в авангарді вакцинації. Зібрали відповідальних за логістику з кожної області на тренінг. У вас льот попав під коробку і вона немножко не стала на місці. До речі, коли посадовці всім обіцяли, що процес почнеться цього тижня, майстер-класи для лікарів були розписані чомусь аж до кінця лютого. Самі медики кажуть, на місцях готові зустрічати сироватку, аби була хоч якась. Це вже буде видно, що скільки воно прийде, бо тому що місця в нас є достатньо. У нас зібрана повністю та інформація, у нас навіть є вже поіменні списки. Навчання проводить логістична компанія, яка розвозитиме вакцину з аеропорту Бориспіль по областях. На підприємстві зізнаються, договору з МОЗ досі не мають, працюють на чесному слові.
Договор еще не подписан, поэтому по каналам USAID они это не объявляют. Поэтому мы ждем подписания договора. Та й навчання проводять не за гроші міністерства. Це ініціатива ЮНІСЕФ та інших міжнародних організацій. На запитання, чому тренінг проводять лише зараз, нас відсилають. Мінздраву. А міністерство виправдовується, кажуть, проти них почали війну, інформаційну, тому й вакцина затримується. І тут справжня Санта-Барбара. За версією держпідприємства медзакупівлі, сюжет такий. Вони нібито вели переговори з виробником X про вакцину по $3 за дозу. Аж тут втрутився міністр Степанов, поставив усе на паузу і заявив, Україна купуватиме китайський Сіновак за майже $18. Ще й не напряму, а через посередника, харківську компанію Лекхім. Медзакупівлі обурилися і подали заяву в НАБУ. Сюжет від МОЗ геть інший. Там саме медзакупівлі звинувачують у зриві й некомпетентності. А щодо розслідування, то рівно тиждень тому Максим Степанов у нашій студії говорив таке. Використовуючи, тобто, свої якісь там політичні амбіції, якісь там ці речі і тих, хто розбурхує ці справи, це все псує імідж України. Бо це перетвориться в черговий пшик. Розслідування поставкам не перешкода, а от до контракту з китайцями справді чимало запитань. Це вже говорять антикорупціонери, бо під коронавірусний шумок медикаменти купують швидко і часто непрозоро. Можна домовитися про будь-яку ціну, укласти контракт, завтра це заплатити і фактично на рівні законодавства це дозволено. Якби ж Київ заздалегідь уклав із десяток договорів, можна було б обирати дешевий і кращий препарат. А в нас контрактів лише два, якщо не брати до уваги індійський, та й ті підписані запізно. І винні в цьому і МОЗ, і медзакупівлі насамперед, тому що між собою не змогли домовитися. Через чвари, причому такі політично зумовлені, між маленьким чиновником проти великого чиновника, ми отримуємо здачу національних інтересів. Поставки вакцини з Китаю застрягли у чварах. Відправку Пфайзера гальмує сам виробник і міжнародний донор Ковакс. Не були готові мощності Пфайзера для того, щоб покрити таке кількість запросу, які є на цю вакцину. Тож тепер усі сподівання на британську вакцину AstraZeneca та її індійський аналог Covishield. І це вже схоже на трагікомедію, бо після всіх перипетій охочих робити щеплення взагалі може не залишитися, оскільки довіра до вакцинної кампанії стрімко падає. Нині не бажає щепитися кожен другий. Фільм під назвою «Вакцинація по-українськи» розтягнувся на цілий серіал, від якого глядач уже стомився. Тож чи купить знову квиток, лише йому вирішувати. Анна Філь, подробиці тижня, телеканал «Інтер».